Я староста села Текуча, Владижинський СТГ Умецького району, теж Олександр Леонідович. На превеликий жаль, являюся родичем генерал-майора армії РФ Школенка Віталія Івановича, який є заступником командувача 6-ї Ленинградської армії ВКС Росії. Ще нещодавно дана істота відвідувала свою батьківщину, де в нього залишилось багато родичів. В таких містах, як Ірпінь, Київ, Голованівськ, накази про бомбардування яких він, напевно, надавав особисто. Навіть під час обстрілів в Бучанському районі, село Немішаєво, знаходились його рідні та близькі. Я не розумію взагалі, як людина, в якої залишились родичі на Україні, може приймати участь в вбивствах мирних жителів України, надавати накази чи участвувати самостійно. І взагалі, чи дана особа має право на життя. Слава Україні!